Вітаю вас, друзі! Учора у Владіміра Путіна був день народження. Так, оця істота прожила вже 73 роки і досі не здохла. Сьогодні у Владимира Владимировича день рождения. Давайте його поздравим. Владіміра Путіна вітали усюди на так званій Росії, окрім Якутії, тому що там на день народження Путіна оголосили жалобу у зв'язку із тим, що якути продовжують дохнути на російсько-українській війні. Тільки з избранием Владимира Владимировича Путина она обрела себя, встала с колен. Сегодня крупнейшая экономика Европы, в мире. Сам Владімір Путін, який віддав наказ атакувати об'єкти української енергосистеми, нарешті помітив, що на так званій Росії щось не так із енергосистемою і наказав її захищати. А наша задача – обеспечить безопасность граждан России, безопасность стратегических объектов и объектов гражданской инфраструктуры, в том числе и энергетической. Він подумав про те, як бити по Україні, але не подумав про те, що робити, коли буде прилітати у відповідь. Американський президент при цьому, ви не повірите, вчора сказав, що він у Путіні розчарований, та невже? Я думав, що це буде одним з найлегших. Я дуже добре ладнаю з Путіним, і я думав, що це мало би бути. Я дуже розчарований у ньому. Він вже й не сподівається, що Владімір Путін накаже призупинити російсько-українську війну. Таких ілюзій, напевно, там в американській адміністрації немає, а Путін це тільки підтверджує. Учора він знову сказав, що варто продовжувати воювати. Мы должны обеспечить безусловное выполнение всех целей, достижение всех целей, которые стоят перед войсками в ходе специальной военной операции. І на моє переконання, оця упертість Владіміра Путіна і доб'є зрештою так звану Російську Федерацію. Але про це згодом, а зараз я закликаю вас закинути на священний русоріз. Цього вимагає американське консульство. Стерненко под егидой американського консульства, герой, на якого рівняються молоді покоління. Тому що він збирає кошти на безпілотники. Трамп сказав, що він передасть Україні томагавки тільки тоді, коли українці почнуть активніше донатити на русоріз. Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео долучайтеся. Ну і, звісно, долучайтеся до мого каналу, якщо досі чомусь не підписані. На нараді із Владіміром Путіним учора був Герасимов, той, який начальник Генерального штабу Збройних сил так званої Російської Федерації. Він розповів про величезні успіхи російської армії, яка робить так звану буферну зону на українському прикордонні. Группировка войск «Север» действует в приграничной полосе, продолжает решать задачи по созданию полосы безопасности на территории Харьковской и Сумской областей України. Як саме російська армія створює так звану зону безпеки, можна подивитися на прикладі міста Шостка, що на Сумщині. Там росіяни здобули величезну побєду, перемогли цивільних, літніх людей та дітей, які лишилися без електрики у цю доволі прохолодну погоду. Добилася російська армія іще однієї дуже великої перемоги. Чим частіше вона атакує українське прикордоння, тим частіше летить по Білгороду. Летают украинские ракеты и беспилотники. Белгород, который день подряд продолжает подвергаться массированным ударам со стороны киевских нацистов. Тільки от далеко не завжди Білгородську Народну Республіку атакує саме українська армія, тому що, як показує практика та об'єктивний контроль, російська протиповітряна оборона може також непогано вдарити по житловому будинку у Білгороді, як і було минулої ночі. Я люблю Білгородське ПВО. Я люблю Білгородське ПВО. Сьогодні ще одна прекрасна подія відбулася на території Молодої Республіки, тому що, як повідомили представники окупаційної адміністрації, невідомі ракети узяли і завітали до одного зі спортивних комплексів, який міг бути базою операторів БПЛА. І я маю припущення, що це також була робота російської ППО, тому що українські ракети збили усі. Це точно не ми. При этом посмотрите, как наш ПВО работает. Вчерашний удар по Белгороду, летели «Хаймерсы», но мы же все збили. Відомо, що на тому об'єкті щонайменше 3 росіян стали хорошими, інші лишилися під завалами. На місце прибули рятувальники. Якби ми діяли, як діють росіяни, то мали би завдати повторного удару. Але, звісно, це не ми. Вначале по объекту было 3 прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела 4-я герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие
эвакуационных команд. Але ми з вами маємо повернутися до нашої основної теми, до великого бажання Владіміра Путіна продовжувати російсько-українську війну. Він то бажає цього, але одночасно пропагандистам тривожно. Начинаем со срочных и максимально тревожных новостей. Томагавками очень тревожный, вызывает тревогу. Будет серьезный виток эскалации. Російська пропаганда активно лякає росіян тим, що скоро у їхні немиті пики полетять американські томагавки. Правда, рішення про це іще Сполучені Штати Америки не ухвалили, і там іще є багато технічних нюансів, але головне – це налякати росіян і пригрозити, що якщо томагавки полетять, то тоді буде війна. Путін нападе. В случае ударов иностранным производством иностранными ракетами по нашей территории мы можем воспринимать как акт агрессии данного государства. У такому випадку постає дуже логічне питання, як бути із тими ударами американською зброєю по території так званої Росії, які вже відбуваються. Он по Білгороду прилітають хаймарси. Вот удары по Белгороду безостановочно наносятся хаймарсами. Вы считаете, что Белгород это не вглубь России? Ну вот у меня один вопрос. То есть Белгород это не Россия? Белгород же это Украина. Коротше, у разі навіть якщо американці нам дадуть 2 ракети «Томагавк» без пускової установки, а може дадуть пускову і не дозволять ті ракети споряджати у пускову, все одно нічого не станеться страшного, тому що так звана Росія тільки виграє від цього. В этом смысле перевод конфликта на серьезное оружие дает нам серьезное преимущество, да, потому что наши средства ПВО, они заточены на поражение этих ракет. Тому американський президент однозначно має надати Україні томагавки і інше ракетне озброєння, тому що воно іще знадобиться не 1 місяць. Бо Владімір Путін, як ви вже знаєте, збирається продовжувати російсько-українську війну і дуже самовпевнений. Він так виступає, він так переконав сам себе у тому, що російська армія от-от вже переможе Україну, що подає це так, наче російські війська вже дійшли до Києва. Противник, несмотря на попытки упорного сопротивления, отступает по всей линии боевого соприкосновения. Можливо, у хворій голові Владіміра Путіна поселилася дуже свіжа думка, що російська армія може взяти Київ за 2-3 дні або захопити усю Україну за декілька тижнів, тільки реальність серйозно відрізняється. Позиционный тупик, позиционный кризис, в тылу экономический кризис. Ну, понятно, что это заканчивается, вот эта волынка, она может закончиться катастрофой для Российской Федерации. Владімір Путін живе у світі ілюзій, і те, що він зараз не погодився заморозити російсько-українську війну, зіграє тільки проти самої так званої Росії, тому що і економічна, і інші кризи будуть лише наростати. Вже навіть і зрадник України, який переїхав до так званої Росії ще на початку війни, каже, що треба заканчивати. То все мы прекрасно понимаем, что всю эту ерунду, эту как бы большую ошибку нужно как можно быстрее, как можно менее болезненно прикрывать. Тому Владімір Путін, оголошуючи зараз про своє бажання продовжувати російсько-українську війну, можливо, робить помилку не меншу, аніж ту, яку він скоїв 24 лютого 2022 року. Російська армія буде й далі наступати, із величезними втратами. FPV-дроны на каждую двойку наших штурмовиков. Мы знаем, что там десяток, 2-3 дронов никому не жалко, а всего-навсего идет двойка наших парней. І будуть бити, поки не уничтожать. Проте із кожним місяцем внутрішнє становище самої так званої Росії буде суттєво погіршуватися. І чим більші втрати понесуть росіяни, тим краще. І щоби ці втрати у них тільки зростали, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 280 нових FPV. Новим груп дякую спільноті Сергія Ставленка за надані FPV-дрони. Денацифікуємо та демілітаризуємо Курщину разом. Слава Україні! Героям слава! Від усього підрозділу «Ракіон Груп» хочемо подякувати пану Стерненку та його спільноті за предоставлені нам 100. 100? Так, 100. За ці 100 чудових дронів на Росаріс. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я. Ми ударна група FPV 12-ї застави, 3-ї комендатури, 5-го загону. Хочу вам подякувати спільноті Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги. Бажаю здоров'я! Ми бойова група «Самураї» ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка та пану Стерненку за чергову допомогу
з 30 цифрових дронів Hornet. Ними ми будемо збивати ворожі крила над нашою землею. Донатьте на Русаріз, бо це єдиний надійний та справедливий перемовник. Слава Україні! Героям слава, друзі! Я у жодному випадку не кажу, що нам при цьому буде легко. Ні, нашій країні буде надзвичайно важко, але так звана Росія – це колос на глиняних ногах, це паперовий тигр. І продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України, щоби цей тигр порвався якнайшвидше.